Прямо зараз рятувальники служби ДСНС ліквідовують наслідки пожежі, яка сталася в Харківському університеті імені Каразіна в головному корпусі. Попередньо відомо, що загоряння сталося в підсобних приміщеннях закладу і було евакуйовано близько 300 осіб. Сигналізація спрацювала, а потім, що пройшлися по кабінетам, сообщили, що евакуація, всі виходимо, не хвилюємося. Під час навчання викладачі ще до приїзду рятувальників почали евакуйовувати студентів. Однак не всі радіють, що пари скасовано. Ось, наприклад, Роман обурюється, каже, даремно готувався до іспиту. Ну, у нас були екзамени і виходить так, що тепер не напишемо. Щасливі? Чесно кажучи, ні. Я готувався. Як повідомляють рятувальники, загоряння сталося о 12:30 годину дня. Спрацювала пожежна сигналізація і на місце виїхали працівники ДСНС та інших допоміжних служб. Як виявилося, зайнялися підсобні приміщення під сценою актової зали між першим і другим поверхами будівлі головного корпусу. Було дуже сильне задимлення. Працювали в апаратах захисту органів дихання і зору. О 13-й годині пожежа була локалізована. Зараз проводиться розборка, перевірка конструкцій, суміжних приміщень. Через вузький прохід диму не було куди діватися, тому рятувальники провели додаткові заходи, щоб його випустити, продовжує Олександр Волобуєв. На щастя, обійшлося без постраждалих, причина загоряння встановлюється. Марія Терлецька та Олександр Воробйов, медіагрупа «Об'єктив».